15 березня міський голова розповів журналістам про ситуацію з електропостачанням. За його словами, зараз Житомир не може собі дозволити зайвого, адже знаходиться на межі. Нам дуже допомогло «Укренерго», підключили з інших областей трошки потужності, тому навіть ті планові відключення, які анонсувала «Обленерго», їх нема фактично, але от ми просто на межі. От любий там лишня котельня, яка включається, чи освітлення, може просто вибити, і там пів Житомира буде знов там 6 годин без світла. Втім, у найближчі дні спробують запустити електротранспорт, щоправда, з обмеженнями. Крім того, мер сказав, коли ситуація має покращитися. Ми будемо його випускати не в час пік, ми от сьогодні якраз прораховуємо, не в час пік, вже будемо починати випускати. Остаточно ситуація. Ситуація відновиться приблизно через 10 днів, у нас буде все добре. Можу сказати, що у нас буде все добре, буде працювати електротранспорт, не буде обмежень по електроенергії по великим підприємствам, тому 10-12 днів у нас все буде добре.